В рамках загальної нашої підготовки до опалювального сезону я хотів би дати доручення Геннадію Григоровичу Зубко, віце-прем'єру, підготувати проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про початок опалювального сезону. Поясню, з чим це пов'язано. У зв'язку з зміною як платіжок, так і ціною на енергетичні ресурси, ми повинні і змінити якість постачання послуг по енергозабезпеченню для громадян. Люди будуть платити тільки тоді, коли будуть отримувати послугу. Якщо послуги нема, за неї ніхто платити не буде. Таким чином, опалювальний сезон повинен розпочатися відповідно до чинного закону. Вже зараз треба провести всі технічні пуски. І я прошу, щоб на наступне засідання Кабінету міністрів відповідна постанова була внесена. Органи місцевого самоврядування самостійно приймають рішення про початок опалювального сезону відповідно до чинного законодавства. Окремо хотів ще раз звернути увагу всіх керівників місцевих державних адміністрацій і всіх енергопостачальних компаній на те, що ми знайшли 5,6 мільярда на компенсацію цін і тарифів попередніх періодів. Нагадаю, що у нас було два варіанти. Або у зв'язку з ростом курсу долара перекласти це на кишені громадян, або знайти кошти в бюджеті і скомпенсувати це за рахунок коштів державного бюджету. 5,6 мільярда уряд виділив, і таким чином різниця в ціні буде компенсована за ті періоди, які передують початку опалювального сезону. Зараз проводяться взаємні розрахунки, і енергопостачальні компанії, органи місцевої влади повинні невідкладно завершити цю процедуру, щоб ми заплатили енергопостачальним компаніям, а вони відповідно розрахувалися з НАК «Нафтогаз України».